Новини в прямому ефірі телеканалу «ЮА Закарпаття». У студії працює Вероніка Мороз. Вітаю. Частину площі Петефі, де тротуарна плитка розхиталася, відновлять через тиждень. Про це сьогодні сказав директор фірми-підрядника Ігор Петрик. За його словами, пошкодили плитку підприємці, які встановили на площі тимчасові ярмаркові будинки. Детальніше про це далі в матеріалі. Ми поставили місяць на ту роботу. Ту роботу на... Того підрядника треба привезти і показати. Ужгородець Михайло показує, як хитається плитка на пішохідній зоні. Цією частиною площі Петефі чоловік ходить щодня. Небезпечно, тому що вони зиму ставили. То такась робота не робить. Подивіться, у площі, в Чехах так зиму ніхто такі роботи не робить. Це потрібно, щоб то ґрунт замерзне, поставлено, то зараз розмерне воду яке. Ми зв'язалися телефоном з директором фірми-підрядника, яка виграла тендер на ремонт площі, Ігорем Петриком. Роботи це не закінчені, так як при встановленні там ярмарку, ті, хто його встановлював, були не витримані всі правильні мероприятия для того, щоб не пошкодити те, що побудували. Вони там трошки пошкодили, відшкодують, ми там все це переробимо. Там невелика частина. Наглядати за ремонтними роботами має замовник – Ужгородська міська рада, каже директор департаменту міського господарства Володимир Бабидорич. Була комісія, був відповідно технадзор, дані роботи, дані участки були зафіксовані. Відповідно, при настанні теплового процесу, мається на увазі температурного режиму, ці роботи будуть відновлені. Це не потрібно додаткове фінансування. Вони просто за свої кошти будуть переробляти це все. Директор фірми-підрядника Ігор Петрик каже, відремонтувати площу Петефі мають до кінця 2019 року. Окружний адміністративний суд Києва заборонив очільниці Міністерства охорони здоров'я Уляні Супрун виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я до кінцевого рішення суду за позовом депутата Радикальної партії Олега Ляшка Ігора Мосійчука. Ми боремося не з Уляною Супрун, а боремося за життя і здоров'я українців, за нормальну систему охорони здоров'я, за те, щоб кожен українець мав право отримати належну медичну допомогу. Це не боротьба з Уляною Супрун. Ще раз наголошую, не маю нічого персонально, ні я, ні наша команда до Уляни Супрун. Маємо питання до тієї політики, а міністр відповідач і виконуючий обов'язки за політику, на яку вона проводила до сьогоднішнього рішення суду на посаді виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я. Нагадаю, Ігор Мосійчук утримався під час голосування за медичну реформу у жовтні 2017-го, а лідер радикальної партії Олег Ляшко реформу підтримав, так само, як і ще 12 членів його фракції. Кореспондентам Суспільного керівник прес-служби Міністерства охорони здоров'я Марина Гдадінова повідомила, що вони отримали інформацію про ухвалу позову із новин і вже консультуються із юристами. У Верховній Раді ситуацію зміг прокоментувати народний депутат Вадим Денисенко. Поки що ми бачили тільки в ЗМІ про те, що є таке рішення. Ми не бачили на руках документа. Тому я думаю, що пройде трошки часу, і ми тоді розумітимо про те, які юридичні дії далі буде робити Міноборони здоров'я і Кабінет міністрів. Чому? Тому що, очевидно, все ж таки працює величезна корупційна система, адже ми всі прекрасно розуміємо, що медицина – це приблизно 100 мільярдів гривень із державного бюджету. Уляна Супрун на цій посаді з липня 2016-го. У квітні минулого року Комітет Верховної Ради підтримав проект постанови про її звільнення з посади виконувачки обов'язків міністра охорони здоров'я. Супрун тоді заявила, що у відставку не збирається. Копію томосу про автокефалію Православної церкви України представлять на Закарпатті. Її презентують в атріумі облдержадміністрації з 7 лютого об 11:30. Про це повідомив єпископ Ужгородський і Закарпатський Православної церкви України Варсонофій. За його словами, оглянути копію томосу можна буде у Закарпатській єпархії, де її зберігатимуть. Ужгородська палачинта відбудеться цими вихідними у Боздуському парку в Ужгороді. Фестиваль розпочнеться у п'ятницю 8 лютого. Офіційне відкриття палачинти відбудеться в суботу. Триватиме захід до вечора неділі. Про це сказав співорганізатор фестивалю Сергій Денисенко. Відвідувачі зможуть купити там млинці, традиційні закарпатські страви, а також вино та мед.
Це не тільки кулінарний фестиваль, хоча на ньому, звичайно, робиться акцент. Це млинці у всіх їх проявах з різними начинками, закарпатські страви, різні дегустації напоїв і все таке інше. А також насичена культурно-розважальна програма. Ми готуємо виступи художніх колективів, виконавців на сцені. Будуть різні конкурси для дорослих, для дітей, для сміливців, які вилізуть на стовп. Можна виграти чудові подарунки. Будуть спортивні змагання, ми вже вдруге проводимо відкриту першість Ужгорода з жиму лежачі, який називається «Залізна палачинка», адже млинці бувають не тільки з тіста, млинці можуть бути і залізні. Цим завершуємо. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.